горить нафтопереробний завод і нафтобаза. У ніч проти вівторка, 12 березня, відбулося загоряння на нафтобазі, російському Орлі та нафтопереробному заводі у Нижньогородській області. Також рано вранці, 12 березня, безпілотник атакував нафтопереробний завод «Лукойл» Нижньогород-Нефтеоргс у місті Кстово Нижньогородської області. Повідомляється, що ударний безпілотник потрапив прямо в установку по переробці нафти. Внаслідок удару на території підприємства виникла масштабна пожежа. Компанія «Лукойл», який належить цей російський НПЗ, повідомила про те, що роботу технологічної установки на підприємстві призупинено у зв'язку з інцидентом. Однак про який саме інцидент йдеться, там не уточнили. До речі, в нас є синхронно, як реагують місцеві росіяни на влучання по об'єкту «Лукойл». Беспилотник рядом с моей работой. Я валона. Все в дымище. Но это Власне, по кадрах ми бачимо, що прицільне влучання в критичну інфраструктуру Російської Федерації. Нагадаю вам, це ключова логістика, яка допомагає росіянам все постачати на фронт, відповідно, аби все їхало, аби не все працювало, аби працювали тили. Саме для цього використовуються ці об'єкти. Тепер будуть працювати значно гірше. Що ж, також нагадаю, що у російському Орлі вночі стався вибух на нафтобазі, після чого почалася пожежа. Незадовго до виникнення пожежі місцеві жителі чули вибух. За даними російських пабліків, пожежа сталася через атаку також безпілотників. На місце прибуло кілька пожежних розрахунків для ліквідації загоряння. Наразі даних про постраждалих немає. Згодом сам голова Орловської області, такий собі Андрій Кличко, підтвердив, що причиною пожежі стало падіння безпілотних літальних апаратів. Також поговоримо з вами, звісно, про захід Легіону Росія і інших формувань на територію Російської Федерації. Ну, а це згодом. Зараз говоримо про інший напрямок, про інші проблеми України і наших союзників, наших друзів, поляків, тому що прекрасно знаємо, що вже не перший місяць, довше значно, то, звісно ж, є в нас проблеми на кордоні. Про це будемо говорити з політологом та журналістом з Польщі Мареком Сієрантом. Пане Марек, вітаю, слава Україні! Добрий ранок, героям слава. Пане Марек, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на кордоні? Тому що, власне, начебто Україна і Польща зараз наближаються до угоди про спільний митний і прикордонний контроль. Попри ці заяви, що наближаються, все рівно на кордоні блокуються. Спочатку повідомляли, мовляв, поліція зупиняє польська автобуси з цивільними українцями. Згодом цю інформацію спростували. Прокоментуйте, будь ласка, це. Це показує тільки, що ми маємо тут прекрасні вкиди. Очевидно, над цим працює Російська Федерація. Маємо інформаційну війну, і це не перше я говорив вслух. Те, що ні польське суспільство, або, може інакше, польська влада не комунікує з українським суспільством, а також не комунікує українська влада з польським суспільством. Політики між собою розмовляють, але чи інформації передають далі, вниз. Тобто це тут теж проблема в комунікації. І коли нема комунікації, то є час на дезінформацію і пропаганду. Там пустого місця на парковці не буває. І ось наші друзі з півночі, друзі в лапках, звісно, використовують цю ситуацію і розхитують між нами. Я ще хочу сказати, що теж і корисних ідіотів по два боки теж не бракує. Деякі люди накручені емоціями просто на них дуже просто піддаються і роблять такі речі, такі заяви, щоб, не знаю, доказати, що ось поляки сьогодні такі погані майже, як і росіяни. І те само з другої сторони я бачу, що деякі поляки так само себе накручують на українців. Ну, звісно, хтось це заініціював, це просто так само з себе не взялося. Ну, а два проблеми, звісно, є то, що ми домовляємося про спільний митний контроль. Це дуже добре, давно це пора треба було робити. Шкода, що так пізно. Це би було набагато менше ускладнень, швидше би йшла робота на кордоні, які, я пригадую, цивілізованого кордону не пригадую. Я пам'ятаю, як виглядав кордон між Німеччиною і Польщею.
І, по-перше, там пунктів пропуску було 2 рази більше, якщо Польщі не було в Євросоюзі. По-друге, робота йшла набагато швидше, набагато була більш ефективна. Ну, тепер маємо те, що маємо. Гріхи, як мова про кордон, мають одні і друге. Як мова про аграрії і блокади на кордоні, no to ja якраз вчора вернувся з кордону, був в прикордонній зоні, в Медице, подивився, no майже нікого там нема на тих блокадах, там є 5 чи 6 людей і, що цікаве, на їх транспарентах так насправді були антиунійні гасла проти Євросоюзу. Проти Зеленого ладу, проти Євросоюзу. Про Україну я майже не чув нічого. Ну, хоча блокада, звісно, є. І я її дуже серйозно засуджую.